Вітаю, друзі, на каналі. Сьогодні хочу розповісти вам про декілька моїх обновок. Як ви знаєте, я цікавлюсь темою Arduino, мікроконтролерів і все, що з ними пов'язано довкола. І я нещодавно собі замовив 2 нових пристрої для моїх саморобок. І хочу вам трішечки про них розказати. А саме в тій частині, чому я цими покупками не задоволений. Почну з першого. Це я собі замовив отакий великий TFT дисплей 1,8 дюйма. В попередніх моїх відео я вам завжди показував, що я використовував отакі невеличкі OLED дисплеї. Він йде 0,96 дюймів. Тобто більшість з вас могли бачити такі дисплейчики в моїх відосах про мештестик. Отам вони широко використовуються, вони підтримуються прошивкою прямо з коробки, і з ними нема ніяких проблем. Вони підключаються дуже просто. Тут 2 піни для підключення живлення і 2 піни для лінії передачі даних. Вони використовують протокол, такі дисплейчики I2C. Це я собі вже замовив, новий на запас, щоб лежав, бо про їх недоліки я також потім згодом скажу. Так от, я вирішив проапдейтитися і взяти собі трішечки більший дисплей. Як ви бачите, він майже в 2 рази більше. Він вже побудований на технології TFT. І він вже повноцінний кольоровий. Тобто він вже вміє відображати не 1-2 кольори, як на таких маленьких дисплейчиках. Вони бувають однокольорові або двокольорові. Тут зверху інколи роблять ще жовту смужечку таку. Цей дисплей кольоровий, але він побудований на технології TFT, яка має декілька суттєвих недоліків. Недолік номер 1, що цей дисплей, окрім підключення загального живлення, плюс і мінус, ще потребує підключення підсвітки. Це також незручно, він споживає більше енергії, і він дуже яскраво світиться в темноті. Тобто, він дає таке світло майже як ліхтарик. Тобто в нього світиться весь периметр, там ззаді стоїть така підсвітка. Якщо кому цікаво, чим відрізняється технологія TFT від OLED, спробую вам коротко пояснити. Тобто в OLED-технології в нас дисплей складається з невеличких точок. Тобто кожна точка, це можна сказати, як окремий світлодіод. І мікроконтролер, коли керує цим дисплеєм, він нібито запалює кожну точку окремо. І таким чином формується зображення. І ті точки, які не горять, вони мають отакий радикальний чорний колір. Тобто, якщо показати вам ближче, що та область на дисплеї, яка не світиться, вона повністю отака чорна. На TFT дисплеї трошечки інший принцип. От як ви можете бачити, тут немає чорного кольору. Тут чорний, він завдяки оцій підсвітці, от я бачите, міняю кут огляду, він завжди такий темно-сірий. Тобто тут немає отакого чорного, прям чорного кольору, як, наприклад, от колір фішок. Насправді дисплей, можливо, трошки спотворює камера, але от чорного кольору тут нема. І як працює дисплей TFT технології? Тобто в нас завжди він ніби світиться білим. Тобто всі пікселі на цьому дисплеї, вони завжди світяться білим, а лише жидкі оці рідкі кристали, вони, оці білі пікселі, типу як тонують, як тонування в склі автомобіля. Тобто вони не дають проходити кольору білому, і таким чином у нас утворюється чорний колір.
Тобто, зрозуміли, да, що тут за замовчуванням, коли піксель не світиться, він радикально чорного кольору. Тут, коли світиться, ну, умовно, вся матриця з пікселів, да, вони всі білі. І ми навпаки їх, коли хочемо виключити, ми їх затіняємо через оці рідкі кристали. Також, да, відмінність ви вже бачите зверху по підключенню. Тобто для того, щоб підключити цей дисплей, тут використовується протокол SPI. І він потребує набагато більше пінів. Ну, по-перше, тут 3 піни йде тільки на живлення, 2 піни плюс-мінус і підсвітка. Підсвітку, до речі, можна підключати від 3,3 вольт. То тут набагато більше. Да? Тут в нас всього 4 дроти, тут в нас дротів набагато більше. Їх тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Да? Тобто тут 8 дротів в 2 рази більше. Ну і відповідно споживання, як я вже казав, цього дисплейчику також набагато більше. Але його розмір в 2 рази більше в порівнянні з цим дисплеєм. І чому я його собі купив? Головний аргумент для мене був – це ціна. Якщо такий дисплейчик зараз коштує десь 70 гривень, то цей дисплей в 2 рази більший, кольоровий, він коштує всього 90 гривень. Тобто на 20 гривень він дорожчий. І от я подумав, а чому б не проапгрейдитися і не взяти собі отакий дисплейчик. Але, забігаючи наперед, кажу одразу, що він мені не сподобався. Тобто, ну, окрім того, що в нього дуже погана якість картинки, от ви можете бачити, да? В нього невеликі кути огляду. Тобто, під кутом вже починають спотворюватися кольори. Якщо подивитися ближче, то ці написи, вони такі, ну, якісь непевні. Тут шрифт, бачите, ну, от елементи літери R, оця палочка, верхівка А і літера Y, ну, вони якісь такі от дивні. Да? Тобто, ну, щось, коротше, ну, таке зображення в нього. В нього великі пікселі, пікселізація, да? Він пікселить, ну, дуже, дуже сильно. І, коротше, він мені не подобається. Але сама головна моя претензія до нього, да, от якщо дивитися просто на нього от статично, ну, ніби дисплей як дисплей. Ви можете сказати, ну що ти придираєшся, нормальне зображення. Але дивіться, що відбувається з ним, коли ви виводите щось, якусь динамічну інформацію. Наприклад, ви виводите таймер. Да, от у вас іде лічильник 1, 2, 3, 4. То дивіться, що відбувається з тим дисплеєм. От зараз він міняє свій стан. І бачите, як він моргає оцим білим. Да? Тобто це його це головний недолік, що коли ви виводите щось динамічне, от бачите, як він моргає оцим білим кольором, і такі йдуть, як наче фотовспишки у вас зараз на екрані. І оцим він мені не подобається. Тобто, ну, на нього виводити якусь динамічну інформацію. Наприклад, ви хочете виводити сюди еквалайзер. От встроїли ви його в своє інтернет-радіо, виводите еквалайзер і, ну, давайте от з такого ракурсу вам покажу ще, як він блимає. Да? Тобто у вас оце еквалайзер, на кожен рух еквалайзера у вас буде отака біла вспишка. І от уявіть, от він працює в кімнаті, десь на якомусь пристрої, і у вас ідуть постійно такі вспишки. Що я не робив, я вже намагався там якось програмно, щось, ну, якісь шукав варіанти, як це можна полікувати, але, ну, не лікується воно. Це така особливість цих дисплеїв, що в момент переключення, коли ви перемальовуєте всю картинку, він оце запалює всі білі пікселі, бо це його типу дефолтний стан. Оце мені не сподобалось. Наступна штука, да, тобто, ну, отак з цими дисплейчиками такі проблеми. Ще я вам хотів розказати, да, про ці дисплеї. Вони також для мене не ідеальні.
От в них є така особливість, що оця платка, на якій вони змонтовані, тобто дисплей складається з двох частинок. Це оця синя плата, це його, ну, як основа, да? І безпосередньо сам дисплейчик – це оця скляна чорна штучка, скляний чорний прямокутничок. І от мені ці дисплеї також не подобаються двома речами. По-перше, розміри оцих плат, вони різні. От я купив на заміну оцей дисплей для свого інтернет-радіо, а він на 2 мм менший, ніж мені потрібно, ніж, ну, скажімо так, той, що в мене стояв до цього. Я вам прикріплю фотографію, як це виглядає. Тобто в мої старі кріплення оцей дисплей вже не стає. Тільки завдяки тому, що в нього плата, на якій він змонтований, вона трошечки інша. От виробник поставив, вирішив зекономити текстоліт, він поставив трошки меншу на 2 мм на 1,5 плату, і все, він вже не встає. Тобто оце віконце, яке я вирізав в корпусі, воно ідеально підходить, але оці кріплення, отвори, вони вже не співпадають. Я прикрутив лише на 2 гвинтики, бо оці крайні не співпадають. Ну, ніяк ви не прикрутите. Це недолік номер 1, що мені не подобається в цих дисплеях. І недолік номер 2 – це те, що в них дуже крихке скло на оцих гострих кутах. Да? Тобто, якщо тут подивитися, в нього тут кути дуже такі гострі. І от коли ви притискаєте його гвинтами до корпусу, сама часто поломка – це просто отут тріскає в куточку скло і перестає цей дисплей працювати. Ну, тобто вони хрупкі. Особливо, якщо ви десь притиснете на екран, чи от навіть він банально просто впаде, він оцим гострим куточком робить такий скол, і все, і дисплей можна викинути на сміття, але його ціна невелика, тому, скажімо так, з цим можна миритися. І все ж таки, ну, для більшості моїх проєктів зараз я віддаю перевагу саме отаким OLED-дисплеям. Ну, не дуже мені сподобався оцей TFT, тому отак. І наступний апдейт, чи апгрейд, який я собі вирішив купити, це отака сенсорна клавіатура на 8 кнопок. Взяв я її чисто заради експерименту. Да? Тобто в мене була ідея вставити її в інтернет-радіо, щоб можна було переключати, вибирати радіостанцію. Не енкодером, в мене там є енкодер, коли ти його рухаєш, на екрані відображаються назви станції. Але я хотів зробити типу бистрий перехід, що ти натискаєш 1 і в тебе починає грати перша станція, натискаєш 2, в тебе грає друга станція, натискаєш там 6, в тебе 6 станція. Да? Тобто такий бистрий перехід по станціях. Але ну, цією штукою я також не задоволений. По-перше, зверніть увагу на те, як влаштована ця клавіатура. Гребінка припаяна вже з заводу ось таким чином вверх. І от я покрутив її в руках і думаю, як же ж її можна вмонтувати в корпус, якщо в тебе ось дроти торчать зверху. Ну, тобто, розумієте, що ось вась площина корпусу ви б хотіли поставити отак, і було б логічним, щоб всі оці елементи, які випирають, вони б знаходились десь отут ззаді. І гребінка дивилася б в цю сторону. Але, ну, чомусь зробили отак. Припаяли гребінку на оцей край, і вона дивиться вгору. Ну, можете сказати, ну, візьми, перепаяй цю гребінку, в чому проблема? Перестав її на цю сторону. Ну, але як є. Ну, гребінку добре, я перепаяю. А от що зробити з оцим мікроконтролером чи драйвером для оцих кнопок, да? І що робити з іншими випираючими елементами, конденсаторами, резисторами, які є отут на платі. Ну, коротше, якось так зроблено. Можливо, вони мали на увазі, що вона має десь отак з корпусу стирчати чисто цифрами, і ти потім їх нажимаєш і таким чином керуєш цією клавіатурою.
Другий момент, що мені не подобається в цій клавіатурі, ну, вона дуже глючна. От зверніть увагу, вона вже заглючила. Тобто, поки я її крутив в руках, вам показував, тобто, що зараз відбувається? Вона думає, що я постійно тримаю палець на кнопці номер 1. От бачите, вона зависла в цьому стані, і на інші кнопки вона вже не реагує. Можна її покласти, почекати, інколи допомагає. Тобто, от протокол, да, от коли ви підключаєте її разом з іншими периферійними пристроями, інколи буває так, що в неї є якийсь отакий глюк, що вона починає зависати. Тобто, бачите, вона реагує на натискання, але в шину даних нічого не передається. От воно зависло, що, типу, я тримаю кнопку 1 і все. Тобто це лічиться тільки перезавантаженням самого мікроконтролера. От зараз, ні, навіть зараз не допомогло. Щось вона конкретно зависла. Мабуть, треба повністю виключити живлення і наново включити. Да, от зараз її попустило, вже знову показує Ready. Тому, ну, я не кажу, що прям я настільки незадоволений цими речами. Да? Тобто, ну, це по-своєму цікаві екземпляри. Гарно на них можна попрактикуватися, щось там попрограмувати. Але, ну, ставити їх в свої саморобки я, мабуть, не буду. Ну, за дисплей я казав, за клавіатуру я казав, що, ну, ніби речі задумані гарно, да, тобто і ціна в них невелика. Клавіатура щось там коштує 100 з копійками гривень. Але їх реалізація, їх виконання, їх якість, да, ну, це не залежить від того, там, Китай, не Китай. Ну, просто вони побудовані на таких технологіях. Вони, ну, не дуже підходять під потреби, ті, що мені потрібні. Да? І якщо брати, наприклад, дисплеї, то от я хочу спробувати ще останній варіант. Є дисплеї, які працюють на принципі електронних чорнил. Але одразу, да, що мене стримує, ну, я б хотів би попробувати, але одразу кажу, що такі дисплеї для, знову ж таки, динамічної індикації, вони не підходять. Якийсь виводити статичний текст на електронні чорнила можна. Але вивести якусь там еквалайзер чи щось таке, чи якийсь лічильник секунд, хвилин, годин, ну, не дуже виходить. Це дисплей для такої більш статичної інформації. І тому він під мої потреби він також не підходить, але, ну, мені просто буде цікаво купити і потримати його в руках. Можливо, як то кажуть, коли ви знаєте всі варіанти, да, все, що існує в світі, вам вже простіше потім в подальшому обирати щось певне під свої потреби. Але майте на увазі, да, що інколи ціна і розмір, як в цьому випадку, що 20 гривень ви переплачуєте, але ви отримуєте кольоровий дисплей, який в 2 рази більше за отакий, інколи може вас отак розочарувати, що, ну, ніби по характеристиках ніде не обманули, але в якості пристрою автономному, да, ну, цей дисплей, він, будемо відверті, він нікуди не годний. Тому отак. Дякую, що додивились це відео до кінця. Посилання на всі оці штучки, де я їх купляв на Аліекспресі, будуть в описі під відео. Кому цікаво, дивіться, замовляйте, якщо ви також цікавитесь цією тематикою. І вже зустрінемось в наступних відео.